35 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найзапекліші бої на Запорізькому напрямку. Сили оборони України продовжують наступ у напрямку Мелітополя. Росіяни ж атакують на Східному фронті. В районі Авдіївки намагаються відбити втрачені позиції неподалік міста. Аналогічна ситуація неподалік Бахмута. А от на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, хоча раніше постійно намагався там прорватися. Про ситуацію на Східному фронті в нашому огляді. Все, ми підходимо до бліндажу, до свіжий приліт. Наші захисники заходять на позиції у Серебрянському лісництві. Тут ворог майже рік намагається наступати в бік Лиману та Слов'янська. Канонада не вщухає. Десь дуже близько прилітають касетні боєприпаси. Якщо передає камера, то можете почути розриви та постійна канонада. Така наша сама найкраща робота у світі. Зараз йде контрбатарейна боротьба, чумар дуелі. Не дають спокою окупанти і жителям деокупованих сіл Луганщини. Щодня по них прилітає з артилерії. Внаслідок одного з обстрілів було поранено цивільного. Першу допомогу йому надали українські військові. Його госпіталізовано змінно-вибуховою травмою, вогнепальними осколковими пораненнями підборіддя та грудної клітини. Південніше Бахмута тривають тяжкі стрілкові бої. В домі напроти, пацани! Ворог намагається відбити втрачені позиції біля Андріївки. Марно. Пацани, 100 метрів перед нами, 100 метрів перед нами. Передай Фанті. 100 метрів перед нами. Наші захисники також міцно тримаються біля Кліщіївки та Авдіївки, де ворог все ще намагається просунутися. Крім того, наші захисники успішно відбили атаки ворога в районах Кереміка, Степового та Первомайського Донецької області. Під час атак окупанти все частіше завдають авіаційних та ракетних ударів, але точність таких обстрілів низька, зазначають військові. Зокрема, штурмовики Су-35 і Су-25 та гелікоптери К-52. Дякувати Богові, точність вогню в окупантів залишається низькою. Вони все ще бояться залітати в зону ураження нашої ППО. Працюють на максимально віддалених дистанціях, що значно позначається на їхній ефективності. Натомість наші захисники демонструють, як за допомогою FPV-дронів знищують ворожу техніку та бліндажі окупантів. Це кадри 30-ї мехбригади із знищенням ворожої техніки. Коригування артилерії ведеться з дрона. Машини спалахують, наче сірники. Бійці 22-ї мехбригади фіксують вдалі влучання з коптерів. Снаряд падає у ворожий окоп. З нього вистрибує поранений росіянин та намагається сховатися у траві. Та сили оборони України обіцяють знайти та покарати кожного, хто засіхнув на українську землю. Світлана Дашкевич, Сергій Вендін, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».